На зв'язку з репортером Алла Марченко. Ви всі добре знаєте. Алла, 2 тижні працюємо у стані, військовому стані, чи у часі військового стану. Ніколи ми так не жили, ніколи, напевно, ви так не працювали. Розкажіть, будь ласка, які особливості, про що ми, цивільні, повинні знати, про всі ці правила. Розкажіть про те, що ви можете розказувати про особливості вашої роботи, роботи патрульної поліції в цей час. Доброго дня. Так, дійсно, зараз досить складне, страшний час такий в нашій країні, і працюємо ми всі в посиленому режимі, всі знаходяться на службі, досить мінімально часу на відпочинок, на час, щоб проводити з родинами, тому що в нас така служба, і зараз такий час, який потребує саме нашої роботи, нашої присутності на території міста та області. Досить посилений графік, ще раз кажу, і досить багато звернень, повідомлень та відпрацювань, які необхідно, на які ми звертаємо увагу, які ми отримуємо, на які ми виїжджаємо, перевіряємо. Це і підозрілі особи, це і підозрілі предмети та речі. Потім залишається все ж таки і порушення, це і конфлікти, і домашнє насильство, і керування транспортом у нетверезому стані. Якщо перший тиждень було затишшя, коли країна тільки перейшла в режим воєнного часу, комендантські години, вночі, в принципі, було більш порядку, мінімальне пересування містян по місту, і саме за цей тиждень досить багато було виявлено підозрілих осіб, які перевозили, переносили заборонені речі, у яких були і підробні документи та все інше. Всіх цих людей ми затримуємо, передаємо подальшому на допрацювання спецслужбам. А останній тиждень це вже почалося протягом ночі, в нас вже є 3-4 факти керування транспортом у нетверезому стані водіями. Це і алкогольне, і наркотичне сп'яніння. А сьогодні вночі, наприклад, водій намагався не зупинитися, намагався тікати на автівці, але ж не впорався з керуванням, вискочив на газон, де вже автівка стала, і вже там спілкувався він з патрульними. Отримав він адміністративний протокол за керування транспортом у нетверезому стані, а також і подальше спілкування з співробітниками, представниками інших служб. Тож я нагадую, що на території нашого міста діє комендантська година, це обмеження щодо пересування людей як транспортом, так і пішки. Все це контролюється, все це зупиняємо порушників, перевіряємо кожного. Тому не порушуйте, плануйте свої справи так, щоб до 19 години знаходитися вже вдома. Багато питань виникає у людей, особливо щодо, наприклад, необхідно бути на залізничному вокзалі ще для тим, хто хоче їхати ввечері. Тому я нагадаю, що ви плануєте так, щоб ви до 7 години вечора були вже на вокзалі. А там вже в приміщенні ви можете перечекати час та сісти на потяг. Але ж пересування по місту із аргументом того, що я їду на вокзал, це не аргумент. Це вже є порушення, і людина може бути затримана, і вона потрапить не на вокзал, а вона потрапить до відділку поліції. Тому саме так ми і працюємо. Також нагадаю, що знову ж, це передбачено воєнним часом, те, що якщо людина не зупиняється, якщо вона не виконує вимоги правоохоронців, військовослужбовців, представників територіальної оборони або Національної гвардії, то ми маємо право застосувати вогнепальну зброю. Такі випадки в нас були на першому тижні, коли затримували саме порушників, у яких потім і виявлялася також зброя, підробні документи та все інше. Жертв немає, скажу зразу, але ж ми маємо право, і це потрібно пам'ятати та враховувати. Не слід тікати, а слід зупинитися. Якщо є вимога про зупинку, зупинитися, повідомити, що які у вас діла і куди ви рухаєтесь, надати документи, підтвердити свою особу. І тільки так. Також щодо проїзду блокпостів, також спокійно, повільно,
зупинитися. Нагадають, що будуть там також перевіряється кожна особа, яка знаходиться в транспортному засобі, задаються питання, на які потрібно відповідати. Це не кримінал, це не порушення конституційних прав людини, це такі вимоги часу, які зараз у нас і стану, в якому знаходиться наша країна. Це безпека кожного з нас. Потім ще хочу додати таке, що величезна вдяка від нас, від патрульних поліцейських Одеси, до містян, до тих, хто прийшов нам на допомогу, до нас приходять, приносять і продукти харчування, воду, теплі пледи. Чому? Тому що в нас вже обладнані місця відпочинку, бо хлопці та дівчата не мають, іноді не мають зовсім можливості поїхати додому, тому ми зробили вже так, щоб її харчування було, і щоб вони могли відпочити. І саме харчування – це допомога величезна містян, волонтерів. Це і їжа, яка вже готова, і це і продукти, з яких ми можемо приготувати будь-що тут на місці. Тому величезна вам дяка, ми працюємо для вас, і ми намагаємось, і ми виконуємо все так, щоб захистити максимально наше місто. Всі ті повідомлення, які є, ще раз скажу, ми відпрацьовуємо. І це не тільки порушення. Наприклад, вчора звернулися люди щодо перешкоди потрапити до сховища. Знову ж таки, виїхав екіпаж, з'ясував, в чому проблема, поспілкувалися з мешканцями будівлі, потім з представниками ОСМД, нагадали, що це безпека населення і що доступ до сховища повинен бути у людей. Тому, якщо є якісь питання, якщо потрібна якась допомога, якщо ви бачите якихось підозрілих осіб, звертайтесь на лінію 102, телефонуйте до нас, і ми будемо все перевіряти, виїжджати, направляти екіпажі та відпрацьовувати. Для Одеси, на щастя, це поки що не так характерно, як для інших міст, які під вогнем окупанта і ворога перебувають. Я кажу про мародерство. Люди шастують по відкритих магазинах, ламають, грабують, користуються тим, що господарі квартир виїхали в пошуках кращої долі і безпеки також. А чи є алгоритм на цей випадок, на випадок мародерів? Це, звісно, ні в які ворота не лізуть, що це можуть бути і громадяни нашої країни, але все ж таки, чи є план дій на такий випадок? Так, дійсно, було поодинокі випадки звернень до нас, відпрацьовували, затримували. Також і нагадуємо містянам, щоб, якщо ви знаєте, що поруч є приміщення, з яких люди виїхали, то також звертайте на це увагу. Якщо ви бачите підозрілі речі або людей, то негайно телефонуйте, ми будемо перевіряти. А потім також посилені екіпажі працюють, особливо вночі. Це в районах, де приватні будинки, тому що там простіше, скажімо так, потрапити через до будівлі і потім зламати чи двері, чи вікна і потрапити туди. Тому саме в нічний час патрулюють правоохоронці, потім представники територіальної оборони та Нацгвардії ці райони для того, щоб контролювати саме який там стан, чи все спокійно. А щодо багатоповерхневих будівель, то там також проводяться бесіди з представниками ОСМД і нагадуємо мешканцям квартир, що звертайте увагу на людей, які тільки-но появились, які тільки почали знімати, орендувати квартиру. Що це за люди і як вони себе поводяться. І в разі якоїсь підозри звертайтеся до поліції. Чи можна сказати, що патрульна поліція, чи коректно буде говорити, що патрульна поліція зараз вона має координацію со всіма ланками захисту нашої країни? Ми бачимо, що таких ланок кілька, це і територіальна оборона, і Збройні сили України, і зараз потрібно якось все це скоординувати, щоб не було непорозумінь, щоб в випадку, коли буде гаряча ситуація, ми сподіваємося, що ні, але це війна, і ми не знаємо, що в голові у головного військового преступника планети. Але все ж таки, чи є ось така ось координація, щоб була чітко злагоджена робота на випадок такої крайньої ситуації? Так, звісно, в нас є координація всіх наших відпрацювань, і ми спільно працюємо зі всіма службами. Наше керівництво також щоденно є на нарадах, і тому ми це також тримаємо на контролі всі питання і координуємо свою роботу з іншими підрозділами. Так, дійсно, це є, тому що завдання воно одне,
і безпека містян і мешканців як міста, так і регіону – це наше перше завдання. Тому ми і спільно це все відпрацьовуємо. По кількісному складу, чи вистачає кадрів, чи вистачає людей, професіоналів патрульних поліції нашого регіону? Ми працюємо тим особовим складом, який є. Я можу сказати, що досить багато хлопців та дівчат, які не так давно звільнилися з нашого підрозділу, вони повертаються зараз, проходять процедуру, повертаються на службу, спрощена процедура. Це спілкування, співбесіда, точніше, з керівництвом, і вони можуть повернутися, нести службу. Можу сказати, що досить багато хлопців повернулося і почали, знову ж таки, служити в лавах патрульної поліції, тому що розуміють, що зараз саме вони необхідні на службі. Алла, дякую за оперативну інформацію на цей час. Я пропоную за кілька днів знову зателефонувати один одному і поспілкуватися, тому що ситуація, вона, ну, добре, що десь вона стала, але може змінюватися, і будемо обов'язково повідомляти про те, що відбувається в нашому місті, і іноді заспокоювати наших громадян. Це теж наша робота. Дякую, Алла, за те, що ви з нами на зв'язку. Добре, дякую вам. На все добре. На все добре.